Час біжить і вже третій місяць війни. Нам з вами потрібно обговорити про те, що взагалі станом на зараз відбувається з курсом валют, чи повернули обов'язок сплати податків. Також поговоримо про деякі інші законодавчі зміни, зокрема, які стосуються електронних підписів та токенів для бізнесу. Тому додивляйтесь ролик до кінця, буде трошки аналітичного матеріалу. 20 травня прийняли нову постанову Національного банку України, яка вже вступає в силу з 21 травня, і згідно цієї постанови Національний банк України поступово вертається до комерційного курсу валют, і це означає, що поступово взагалі по всіх аспектах повернеться комерційний курс і фіксованого курсу не буде, але поки що це не так. Які зараз є нюанси? Комерційні банки мають право продавати готівкові валютні кошти, які вони мають в себе на відділенні, без обмежень по націнці. Раніше ви могли прийти в банк і купити валюту на 10% дорожче, ніж давав Національний банк України. Тепер жодного обмеження в вигляді 10% для банків немає. Якщо банк вирішить зробити 50% націнку по відношенню до курсу НБУ, він може це зробити. Якщо вирішить зробити 100% націнку, він теж може це зробити. Фактично буде ринкова вартість купівлі готівкової валюти у банках. Але йде мова про готівкову валюту. Надалі, як і було раніше, купити валюту в додатку банку буде неможливо. Це, в свою чергу, означає, якщо ви, наприклад, айтішник, якийсь експортер, і хочете собі перевести і зберігати валюту, то ви мусите зберігати ту валюту, яка вам надійшла. Ви не зможете її скинути на особисту карточку. Для того, щоб скинути її собі на особисту карточку, потрібно буде продати у гривню, і тоді вже за гривню купити, наприклад, готівкову валюту або валюту в обмінник. Ну, зрозуміло, що це вже буде зовсім по іншому курсу, тобто, виходить, банк у вас купляє валюту по курсу НБУ, продає вам її дорожче. Але, знову ж таки, банки будуть зобов'язані для критичного імпорту, а також для волонтерів, і надалі продавати валюту за ціною, яка дорівнює Національному банку України. Але зверну увагу, торгові операції, які ви здійснюєте за кордоном, теж вже будуть встановлені за комерційним курсом. Умовно кажучи, зараз, якщо ви знаходитеся за кордоном, маєте карточку банку, йдете в магазин, платите за товари чи послуги, ви платили по курсу НБУ. Тепер ви будете платити по комерційному курсу, а отже, закупівлі за звичайною карточкою за кордоном стануть дорожчими. Крім того, раніше була певна така схема, що українці виїжджали за кордон, знімали там з карти готівку до 100 тисяч гривень по курсу Національного банку України, приїжджали в Україну і продавали курс дорожче. Така собі незаконна схема заробітку коштів. Тепер за кордоном в місяць знімати готівку можна буде не до 100 тисяч, а до 50 тисяч гривень в місяць з одної картки. Всі ці зміни, знову ж таки, є поступовими етапами для того, щоб повністю перейти на плаваючий курс валют відповідно до ринкових умов, а відійти повністю від фіксованого курсу, тому що, знову ж таки, коли Нацбанк отримує фіксований курс, він тратить золотовалютні резерви України. Для того, щоб це не робити, буде поступовий перехід до комерційного курсу. Звичайно, що за один день, бац, сьогодні фіксований курс, завтра повністю комерційний курс, ніхто такий перехід робити не буде, бо це буде досить великим шоком, а поступово на певні поля будуть вводити, як от зараз, і потім поступово повністю на все введуть комерційний курс. По суті, знову ж таки, що це означає? Той, хто отримує витор з-за кордону, чи за експорт, чи це може бути товар, чи це може бути послуга, відповідно зобов'язаний продати долар по курсу Національного банку України, тобто дешевше. Якщо буде бажання цей долар закупити і заощадити, це можна буде зробити тільки за комерційним курсом, тобто дорожче. Але якщо буде бажання використати цю валюту, знову ж таки, для оплати за критичний імпорт, можна робити це абсолютно без проблем. Ну і так само для критичного імпорту можна буде валюту закуповувати теж по курсу Національного банку України, тобто по дешевшому курсу. Чи треба зараз знову обов'язково платити податки і чи є відстрочка, як і було раніше? Був спочатку скандальний законопроект 7311, який мав повернути і повністю скасувати пільги із розмитнення, тобто і товари, і автомобілі, треба було б знову ж таки при завезенні платити і ПДВ, і акциз, і мита, всі платежі. Але законопроект 7311 не прийняли, відповідно його досить сильно критикували, тому його відкликали повністю і, скоріш за все, приймати не будуть. Але прийняли інакший законопроект 7360, який, по-перше, повернув обов'язковість реєстрації податкових накладних. Крім того, скасував відстрочку у зв'язку з воєнним станом по несплаті податків, але, знову ж таки, вона ще буде діяти перемінно до липня місяця. Тобто, станом на зараз, якщо ви знаходитеся в безпечному регіоні, де не ведуться бойові дії, і хочете сказати, що ви не платите податок через війну, ви цього вже робити не зможете, хоча, знову ж таки, є певні нюанси із відстрочкою до липня місяця.
Але зверну увагу, що третя група 2% залишається, як і була в силі. Так само і ФОПи на першій, другій групі, як не платили єдиний податок за себе і ЄСВ, так і далі можуть його не платити добровільно. ПДВ для пального залишається і далі 7%. Тобто, умовно кажучи, повернули обов'язкову реєстрацію податкових накладних, а також тепер не дають можливості не платити податки із посиланням на те, що в Україні є війна. Відповідно, якщо ви в безпечному регіоні, платіть обов'язково, а якщо не заплатите, буде штраф і пеня. Якщо ви в небезпечному регіоні, ви мусите це довести, і тоді для вас не буде ні штрафів, ні пені за несплату податків. Крім того, по суті, поступово вертають перевірки. Станом зараз вже доступний будь-який вид камеральної перевірки, коли інспектор перевіряє ваше підприємство по всіх можливих реєстрах в себе в кабінеті і шукає якісь варіанти, як би зачепитися і знайти якусь помилку. Так само повертають позапланові документальні перевірки, якщо в інспектора внаслідок камеральної перевірки виникає підозра, що ви ухиляєтесь від сплати податків або маєте інші податкові порушення, вам можуть призначити позапланову документальну перевірку. Крім того, повністю відновлені фактичні перевірки, коли інспектори до вас приходять за місцем роботи і перевіряють, чим ви займаєтесь, і вони приходять по тій інформації, по тій адресі, яку ви надали в податкову за довідкою 20 ОПП. Тобто, наприклад, якщо ви переїхали з одної області в іншу область, але не змінили юридичну адресу, в принципі, це не критично. Головне, щоб ви змінили адресу згідно 20 ОПП довідки. Так само актуальне питання щодо токенів. Справа в тому, що станом на зараз токени прив'язані до закінчення карантину до 31 травня. Скоріше за все, карантин в тій чи іншій мірі продовжить і токени теж продовжать. Бізнес просить продовжити відповідно використання звичайних файлових підписів без переходу на токени, але знову ж таки тут є певні нюанси. По-перше, Україна ще з 18-го року намагається відмовитись від звичайних файлових ключів і перейти на токени. Станом на зараз вже 2022 рік і вже 4 роки, по суті, це відкладають. Відповідно, весь Європейський Союз, європейські стандарти передбачають те, що у вас не може бути простий звичайний файлик на комп'ютері, який ви зберігаєте і можете передати будь-куди, куди вам зручно. Має бути спеціальний захищений токен або хмарний підпис на якійсь захищеній хмарі. Відповідно, є законопроект, який депутати розглядають для того, щоб перейти на європейські стандарти, щоб, наприклад, українська компанія могла підписати договір з зарубіжною компанією, яка знаходиться в Європі, і підписати цей договір можна було повністю дистанційно, електронними підписами. Відповідно, це розглядається, скоріш за все, це почне діяти найближчим часом, але по моїх прогнозах, приблизно до кінця цього року ми ще будемо користуватися звичайними файловими ключами. Тому дякую всім за увагу. Як ви бачите, поступово переходимо до комерційного регулювання курсу валют. Скоро повністю, скоріш за все, курс буде комерційний. До цього треба готуватися. Так само стосовно оподаткування. Не думаю, що їх збільшать, але відповідальність за несплату, а також перевірки для того, щоб стягувати більше податків, скоріш за все, повернуть. Це зараз перший етап повернення, і я думаю, що повернення перевірок і всіх цих речей буде продовжуватися і надалі. А стосовно електронних ключів, скоріш за все, до кінця року нічого не міняємо, працюємо по тих ключах, які ми маємо. Тому дякую за увагу, підписуйтесь на канал, побачимось в наступних роликах.